У студії Діана Коржук. Вітаю. І в цьому випуску дивіться про такі події. Двоє дітей загинули внаслідок ДТП на Долинщині. Причиною дорожньо-транспортної пригоди стали дії водія автомобіля Kia. Опора проаналізувала коментар міського голови щодо відсутності агітації під час відкриття стадіону в Угорниках. Після нашого запиту ми звернулися, попросили надати нам текст цього рішення. Було розірвано договір з цим особою підприємцями, показали публікації, зробивши скріншот. Двоє дітей загинули внаслідок ДТП, яка сталася в селі Княжолуки Долинського району. Докладніше про це наш кореспондент Андрій Паньків. На цьому відео вчорашнє ДТП у Княжолуках. Автор відео Роман Штойко по вайберу сьогодні нам повідомив, що дізнався про аварію від знайомих. Коли приїхав на місце події, то там вже працювали працівники поліції. Дві машини розбиті повністю, передка немає, одна в осі, одна на дорозі. У Києва, що я звернув увагу, не було номерів. Коли я проводив відеофіксацію, я на це теж звернув увагу, бо саме дивно, на Форді були номери, на Києві щось вони були скручені. Спереді не було взагалі нічого, а ззаді вони були скручені просто. Поліція, потім ще один екіпаж поліції приїхав, і вони почали регулювати рух. Бо то в центрі дороги об'їхати було важко, і вся проїжджа частина в тому місці була злита маслом. Також Роман каже, що не помітив, чи були у салоні авто, в якому їхали діти, дитячі крісла. Машини були дуже побиті. Я такого не замітив. Машини були побиті, Форд був взагалі змінутий. Тобто я такого не замітив, щоб щось там було. Воно дуже було побите, і там все було вирвано з м'ясом. Заступник начальника відділу слідчого управління головного управління Нацполіції в області Богдан Милиницький каже, що ДТП трапилося близько 21:20. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди двоє малолітніх дітей, які були пасажирами автомобіля Ford, загинули, померли в лікарні, а одна пасажирка в тяжкому стані перебувала в реанімаційному відділенні. Попередньою інформацією, причиною дорожньо-транспортної пригоди стали дії водія автомобіля Kia. За словами Богдана Млиницького, у 35-річного водія Kia були відібрані аналізи на стан алкогольного сп'яніння. Однак поспілкуватись із ним після аварії не змогли, оскільки той перебував під дією лікарських препаратів. В нього відібрано зразки крові і в даний час проводиться саме дослідження по встановленню, чи перебуває він в стані сп'яніння. Відповідно до статті 26 частини 3 передбачали покарання від 5 до 10 років позбавлення. Головний лікар Долинської центральної районної лікарні відмовився від коментарів, аргументуючи це тим, що лікарі, котрі були на вечірній зміні і надавали травмованим першу допомогу, сьогодні вдома. Андрій Паньків, ЮА Карпати. Викликає сумніви. Опора проаналізувала коментар міського голови щодо відсутності агітації під час відкриття стадіону в Угорниках. Таку публікацію оприлюднили на сайті Опори. Нагадаю, 30 червня в Угорниках відкрили стадіон. Тоді спостерігачі Опори під час виступу Руслана Марцінківа помітили агітацію. Докладніше, наша Наталя Олексієнко. Координатор спостереження Опори в області Богдан Муракіт розповідає, що на ресурсі Prozoro.gov.ua є інформація про договір між Департаментом культури міськради та приватним підприємцем Михайлом Данильчуком про надання послуг під час відкриття стадіону в селі Угорники. Згодом з'явилася інформація, що його розірвали. Також представники Опори знайшли рішення виконавчого комітету від 13 червня, яке регулює це питання. Текст цього рішення сьогодні недоступний на офіційному сайті. Після нашого запиту ми звернулися, попросили надати нам текст цього рішення. Було розірвано договір з цим особою підприємцями, показали публікації, зробивши скріншоти. Зробивши скріншоти цих всіх подій, цих всіх сайтів, Prozoro.gov.ua, було розірвано. Наступний день ми знову звернулися з запитом, чому розірвано цей договір і все ж таки з фізичною особою підприємства, все ж таки хто надавав ці послуги відкриття стадіону. Відповіді ми не отримали.
Приватний підприємець Михайло Данильчук відмовився коментувати ситуацію. Нагадаю, що 9 липня міський голова Руслан Марцінків прокоментував журналістам «ЮА Карпати» свій виступ на стадіоні в Угорниках. За словами міського голови, агітації не було, а на проведення заходу не виділялись бюджетні гроші. Але я вас хочу попросити про підтримку наших хороших людей, хто живе в місті, хто має, може, дітей, хто має, може, родичів. Тому підтримайте Оксану Васильівну Савчук. Хто живе в Угорниках, Микитинцях, приміських селах, підтримайте нашого побратима, до речі, людину, яка ніколи не зламалася і завжди мала свою позицію. Це Василь Попович, депутат обласної ради. Захід відбувався з ініціативи сільської ради, села Угорники, громадськості, тобто громадських організацій. Жодної копійки з міського бюджету не було виділено. Ну і зрештою, я не вважаю, що це була агітація. Я сказав слова про підтримки нашої команди, ну, зокрема, в нашу команду дуже багато хороших людей. Наталя Олексієнко, Роман Кучержук, ЮА Карпати. Поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні жінки, внаслідок чого вона померла. Про це сьогодні повідомив начальник управління карного розшуку обласного управління Нацполіції Роман Чекмарьов. За його словами, у вівторок 9 липня близько 11 години до Верховинського відділення поліції звернулася мешканка села Вигода. Вона повідомила, що знайшла свою сусідку мертвою у її будинку. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи встановлено, що жінка 74-го року народження знаходилась на ліжку без одягу і були на простині, на одіялі, на ліжку були сліди крові. В ході огляду місця події, огляду трупа встановлено, що є тілесні ушкодження. У ході проведення судово-медичної експертизи розтину встановлено, що смерть потерпілої настала внаслідок больового шоку та крововтрати. Порушено кримінальне провадження за статтею 115 частиною 5 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Також Роман Чекмарьов повідомив, що наразі вирішують питання щодо оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від 10 до 15 років. Жителі села Пасічна продовжують перекривати дорогу. Про це нам сьогодні повідомив сільський голова Василь Михайлюк. Нагадаю, протест розпочався 8 липня. Перекриття сказали, що буде тривати і сьогодні, і завтра. Люди хочуть побачити проектно-кошторисну на капітальний ремонт і обіцяють до наступного. Влаштовує при одній умові, що такі ямкові буде через ціле село зроблено. А наразі тільки початок цих робіт, коли завершення буде і за що, я не можу сказати. Поки що на даний час робиться не щебень і проливається бітуму, а проектно-кошторисну експертизу і тендерну процедуру обіцяють провести цього року. Ця проектно-кошторисна має бути, здається, до 22 числа. Це була вчора нарада адміністрації району і були керівники облавтодору, це Андрій Сазон, директор служби доріг. Ну, наскільки я знаю, вона дійсно є вже, то робиться, бо були проєктанти минулої суботи на селі і робили зйомку цієї дороги. А чи вона дійсно є в роботі? Дитячий табір «Карпатські мрії» відкрили сьогодні у селищі Миколичині Яремчанської міської ради. Там перебуватимуть діти, батьки яких воювали у зоні бойових дій на сході країни. На відкритті табору побував наш кореспондент Василь Скрипка, він розповість більше. У таборі «Карпатські мрії» сьогодні урочисто відкрили першу зміну. Протягом 21 дня тут перебуватимуть 84 дитини. Друга зміна триватиме від 1 до 21 серпня. Ми тут ходимо на екскурсії, у нас добре харчування. Тут можна відпочити і гарно набратися великих вражень. Знайшла собі якихось нових друзів? Тут багато дітей, які добрі, які вони можуть допомогти один одному. І тут можна знайти, ну, їх багато. Сьогодні діти презентували пісенні і танцювальні номери. У закладі можуть відпочивати і оздоровлюватися діти від 7 до 17 років. Загалом табір розрахований на 120 дітей. Я приїхала в цілу зміну, очікую нові знайомства. Дуже багато класних людей, з якими я познайомилася. Ми хотіли збирати квіти на Івана Купала, святкувати Івана Купала.
стрибала через гомонь. Танцювала, там дискотеки дуже красиво. У таборі «Карпатські мрії» безкоштовно відпочивають і оздоровлюються діти, батьки яких служили у зоні бойових дій на сході країни. Цього літа у закладі відпочиватимуть діти із Івано-Франківщини. Та за словами директора закладу Миколи Петрашчука, табір планує приймати дітей з усієї України. Це є оздоровча зміна. Тут діти будуть оздоровлюватися, відвідувати різні місцеві заходи, які є, відбуваються на території нашого закладу, будуть ходити в походи. Крім того, будуть на дискотеці, яка буде проводитися кожен день. І відповідно здоров'ятися в нашому закладі. У таборі є два спальні корпуси. Так вони виглядають із середини. А це спортивні майданчики. Також у «Карпатських мріях» є альтанки, де діти грають у настільний теніс. Дуже красиве оточення, навколишнє середовище дуже красиво, плюс дуже красивий інтер'єр в наших кімнатах. За дуже короткий час зробили дуже багато для цього табору. Дуже гарне ставлення вихователів до дітей, годують гарно. Заклад спорудили на базі Миколинецької школи-інтернату за гроші із обласного бюджету. Директор департаменту соціальної політики Івано-Франківської облдержадміністрації Володимир Корженьовський каже, що на устаткування витратили близько 3 мільйонів гривень. В рамках реалізації у нас є це майно, і у нас є питання спільно, що покращення оздоровлення дітей нашого регіону. Надалі стратегія буде на 5 років зроблена. Ми хочемо планувати зробити його достатньо в Україні. Довгорічний, при тому, що різних направлень, можливо, що це буде і для спорту, може бути, не тільки добре. Василь Скрипка, UA Карпати. У поліграфкомбінаті показали, як виглядатимуть бюлетені на позачергових парламентських виборах. Нині вже надрукували понад 53 мільйони примірників. Як вони виглядатимуть, коли завершать друк та який їхній розмір – далі в сюжеті. Ось цех, на якому друкують бюлетені для виборів 21 липня. За словами директора державного підприємства «Поліграфічний комбінат України», друк усіх бюлетенів планують завершити не пізніше, як за 7 днів до дня голосування, відповідно до законодавства. Для друку бюлетенів буде витрачено майже 14 мільйонів аркушів захищеного паперу. Ми порахували, якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро – 5 кілометрів 895 метрів. Тут цех цінних паперів, де відбувається фінішна обробка бюлетенів. Саме сюди надходять вже віддруковані, віднумеровані аркуші. Тут вони розрізаються, перераховуються і упаковуються відповідно до рознарядок Центральної виборчої комісії. Виготовлення одного бюлетеня у загальнодержавному виборчому окрузі коштує 4 гривні 20 копійок. У мажоритарних залежно від формату вартості – від 2 гривень 28 копійок до 4 гривень 68 копійок. Бюлетені мають 8 ступенів захисту і друкуються на папері вітчизняного виробництва. Один із багатьох видів захисту, який є в цьому бюлетені, ми можемо побачити тут, на цьому приладі. Будь ласка. Для голосування в багатомандатному окрузі бюлетень буде завдовжки 60 сантиметрів. В одномандатних округах розмір залежатиме від кількості кандидатів. На сьогодні найменша кількість кандидатів – 5, це 188 виборчий округ Хмельницький. І найбільша кількість кандидатів – 46, це 133 виборчий округ Одеса. Найменший бюлетень до 6 кандидатів буде 20 сантиметрів, найдовший – до півсотні кандидатів – 80 сантиметрів. Прізвища розміщуватимуться в алфавітному порядку. У разі повного збігу прізвищ, імен та по батькові кандидатів в одному окрузі розміщуватимуть за віком. Для кожної дільниці бюлетені замовляють із запасом. Тарас Обістянович, Ігор Якубчик. Новини на Першому. Книгу «Колобок» з доповненою реальністю презентували сьогодні у Івано-Франківській центральній дитячій бібліотеці. Книжка оживає у спеціальному додатку, який можна завантажити на смартфон або планшет. Більше розповість Тетяна Куліковська. Знову почитаємо і поговоримо про те, про що ж ця казочка. Юля Васильчук каже, що книжку з доповненою реальністю бачить вперше. Про що книжечка? Про Колобка. Як він втік, і по дорозі ми зустрічалися різні звірі, і втікав він від кожного з них, крім лисички. Я коли читала, то уявляла собі, як там ці герої рухаються. Зараз можу їх побачити.
Книга «Колобок» написана для дітей від 3 до 6 років та з додаванням сучасних технологій, яка буде розвивати уяву маленьких читачів. Щоб оживити цю книгу, потрібно скачати додаток в будь-якому магазині додатків на Android чи iPhone. Завантажити додаток, навести смартфон на книжку, і кожна сторінка цієї книги оживає. З персонажами можна взаємодіяти. Та з чого ж я спечу? Борошна нема. Бібліотекарка читального залу дитячої бібліотеки Лілія Томілова розповідає, що у бібліотеці є три такі книжки. Це подарунок автора проєкту Олександра Музики. Перевага цієї книжки в тому, що вона написана на трьох мовах. Українською мовою поданий текст, російською і англійською. І не тільки текст поданий, але за допомогою спеціального додатку можна завантажити на смартфон програму, і цей текст буде звучати, тобто дитина може слухати. Український текст записала дівчинка з Донецька, озвучує текст. І ще діти можуть вчитися читати тут, тому що український текст поданий по складах. Тетяна Куліковська, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати». Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Діана Коржук. На все добре.